Субота, 15-та за Києвом. Далі розкажемо про головні події для нашої столиці на цю мить. Ви дивитеся СТН, у студії працює Наталка Сопіт. Добрий день. Сьогодні у Велику Суботу в Єрусалимі у храмі Гроба Господнього зійшов благодатний вогонь, який з особливим благоговінням очікували десятки тисяч паломників з усього світу. Диво це стається протягом століть і з року в рік напередодні Великодня за юліанським календарем. За давніми переказами, щорічне таємниче спалахування дивовижного вогню на святій землі є знаком милості Божої, яка дає вірянам надію на те, що Бог ще на рік продовжує буття світу. В Єрусалимі зараз перебуває делегація Української православної церкви, яка ввечері доправить благодатний вогонь до Києва, і потім його роздадуть представникам усіх українських єпархій. Делегація Української православної церкви, яка перебуває в Ізраїлі, зустрілася з патріархом Єрусалимським Феофілом III. Очільник делегації, керуючий справами ОПЦ митрополит Антоній, подарував патріарху український великодній кошик з писанками та паскою. Свої великодні кошики готують і кияни, а дехто вже й вирушив до храму, аби їх освятити. Саме зараз у Києві починають освячувати паски. Чому так завчасно і як відбувається освячення, довідаємося у Світлани Жай-Воронок, яка перебуває на прямому зв'язку зі студією. Вона зараз знаходиться у Володимирському соборі. Привіт тобі, Світлано. То розкажи, будь ласка, як все відбувається, що ти бачиш? Добрий день. Справді, ми зараз знаходимося біля Володимирського собору. І зараз ви позаду мене можете бачити киян, які зібралися біля цього собору, аби посвятити паски і крашанки. Це може зробити кожен охочий, бо так уже традиційно сталося у столиці, що у храмах починають освячувати головні атрибути Великодня напередодні, не чекаючи всеночної служби. Зараз ви бачите, як священники вийшли вже і святити. Справа в тому, що кількість охочих відвідати всеночну і посвятити паски у Києві є настільки великою, що всі люди не в змозі поміститися у храмах. Тому і виникла традиція починати освячення у суботу. Через те сьогодні вже з обіду на вулицях столиці можна було бачити багато киян, які прямували до храму святковими кошиками. Біля Володимирського собору, де ми зараз знаходимося, розпочали освячення. Планували о 15-й годині, а розпочали навіть раніше, тому що люди приходили. Тим, хто не встиг прийти до цього часу, не варто засмучуватися, тому що освячувати паски тут продовжуватимуть до 23-ї години. Хочу вже зазначити, що деякі люди, які зараз тут зібралися, планують відвідати і всю. Але головне треба пам'ятати, що освячені харчі їсти сьогодні ще не можна. Споживати їх дозволено лише завтра після завершення всенощ. Кияни, які хочуть прийти до храмів і освятити великодні харчі, проте не мають змоги зробити сьогодні чи вночі, можуть це зробити навіть завтра в день, деякі храми повідомляють. Освячувати паски та крашанки продовжуватимуть і в неділю, майже цілий день, аж до початку вечірньої служби. Студія. Спасибі, Світлано, за інформацію. Тож, долучайтеся, хто не матиме змогу, а завтра освятити паски, можете це зробити сьогодні. Готуються до свята Світлого Христового Воскресіння і українські воїни, які нині перебувають на бойових постах у зоні АТО. У польовому храмі вони мають можливість поклонитися Господній плащаниці, а в одному з базових таборів наших військ дівчата-кухарі ще від четверга печуть для українських захисників великодні паски. Ми хочемо, щоб їм це сподобалося, і коли вони їли ці пасхи, вони відчували тепло, любов, що їх люблять, що їх чекають. Та навіть переддень найбільшого християнського свята не спиняє агресивності терористи. На жаль, за минулу добу у зоні АТО внаслідок бойових дій двоє українських військовослужбовців загинули, чотирьох було поранено. За повідомленням адміністрації президента, на Донецькому напрямку вчора відбулося 7 потужних ворожих обстрілів з мінометів. По українських позиціях було випущено понад 80 мін, а поблизу села Новобахмутівка на розтяжці підірвався цивільний. Його госпіталізовано. На Маріупольському напрямку противник також активно застосовував і міномети, активно вівся снайперський вогонь. Обстановка там дуже неспокійна. Деякі опорні пункти були обстріляні 6 разів за добу. Сили антитерористичної операції були змушені відкривати вогонь у відповідь. Основними гарячими точками вчора були Мар'їнка та Красногорівка. Всього на Маріупольському напрямку було зафіксовано 33 ворожих обстріли.
Охорону порядку у столиці на Великодні свята забезпечує майже 1500 полісменів. Сьогодні богослужіння пройдуть у 140 храмах Києва, тож правоохоронці посилили заходи безпеки на територіях церков та поблизу них. Також збільшені наряди поліції патрулюють найближчі станції метрополітену, там працюють і групи кінологів. На чергування заступили і дві групи вибухотехніків. На ніч, там, особливо на Великдень, ми будемо залучати більше людей, ніж це залучається там на звичайну зміну. Ми будемо додаткові патрулі створювати, тому що дуже велика кількість культових споруд, на яких нам, ну, скажімо так, не хотілося б, щоб там вчинялися якісь правопорушення, але задля попередження якихось конфліктів туди будуть направлені додаткові наряди поліції. І за повідомленням патрульної поліції у місті Києві, від сьогодні до 6 години ранку 4 травня буде перекрито рух транспорту на Хрещатику. Обмеження встановлено на всіх смугах руху від вулиці Богдана Хмельницького до алеї Героїв Небесної Сотні. У Великодню ніч роботу метрополітену та наземного громадського транспорту буде продовжено на 1 годину, а вранці перевізники запрацюють на годину раніше, повідомляють у «Київпастранці». Приміром, на Троєщині швидкісний трамвай курсуватиме до 2:30 і за 1,5 години о 4 ранку поновить свою роботу. Фунікулер перевозитиме пасажирів до 2 ночі, а потім з 5 ранку. Обережно, отрута у супермаркеті. Попри постійні навідування з ревізіями активістів до столичних крамниць, там вперто продовжують годувати киян зіпсованими харчами та ще й дурять на вазі товару. Цього разу під прискіпливу увагу потрапив досить популярний маркет на Оболоні. Розлогіше розкаже Любов Кукла. Зіпсовані солодощі, яйця, м'ясо, молочні продукти та навіть напівфабрикати довготривалого зберігання. Все це продавали киянам в одному із супермаркетів міста. Задавнені товари виявили активісти під час інспекції. Просмотрите, що здесь твориться. Видите, да? Не упаковку срывать или оно видно? Это плесень. 72 часа он продается. 72. Он был сделан 10.04 до 13.04. Ну, читайте, что они пишут. Видите, 72 часа. Хочете отравитися, купіть такий фарш. Гнилим фруктам та овочам також знайшлося місце. З полиць товари не прибирають, а продають за нижчу ціну. Ви б викинули це? Подожди, ну ми не дома. Страшно, я отравлюсь. Ви б це викинули? Та найбільше активістів вразила консервація. На банках з квашеними помідорами та огірками немає жодної інформації про виробника та термін придатності. З ума сойти. Ну, а мені слов нет. А где дата производства? А где, кто производитель? А в каких условиях вы это делаете? Вас кто проверял хотя бы? С ума сойти. То есть вы должны понимать, это уже какая-то махновщина, я не знаю, где их делают, но то, что вы отравитесь, это однозначно. А ще покупців тут ошукують на вазі товару. Эта колбаса была взята 22 числа, прошло 6 дней, она потеряла больше 15%. 34,86, 39,34, 5 гривень разница. Однак чому продають зіпсовані продукти і вага товару не відповідає заявленні на ціннику, керівники супермаркету воліють не пояснювати, а просто тікають. Звалю вас робота, пожалуйста, ценнички. Хоч офіційних коментарів від адміністрації магазину ми так і не отримали, поза камеру кажуть, для перевірки вибрали просто невдалий день. Утім, пообіцяли, усі зіпсовані харчі сьогодні ж приберуть з полиць. А покупці супермаркету зізнаються, що на термін придатності увагу звертають не завжди. Ми такі заклопотані ці ж люди, що ми другий раз і не дивимося. Дивимося на те, де дешевше. Тож активісти закликають бути пильними та завжди уважно читати маркування на упаковці, аби вберегти себе та свою родину від харчового отруєння. Ми сподіваємося, що магазин справиться хоча б частично. Температура росте. Тобто, ви ж розумієте, продукція портиться швидше. Приходіть, смотрите, будьте вдвойне внимательними, тому що отравлення – це на самом деле удовольствие не дуже дешевое. Любов Кукла, Андрій Нікунов, телеканал «Київ». Державна фіскальна служба Києва нагадує, що 4 травня – останній день подання декларації про майновий стан та доходи. Завтра у центрах обслуговування платників вихідний день, а от 2, 3 та 4 травня – до 20 години ще можна подати декларації про доходи. Вихідними у центрах обслуговування будуть також 8 та 9 травня. І нагадаю, сьогодні на нашому телеканалі о 16-й повтор інтерв'ю з київським міським головою Віталієм Кличком, тож не пропустіть.
Також цікаві інтерв'ю на актуальні теми підготувала і наша Тетяна Кругова. А що сьогодні у центрі її уваги і з ким говорити, ми зараз почуємо. Ось вона вже в нас з'явилася на екрані. Привіт тобі, Тетяно. Розкажи, будь ласка, на кого чекаєш і яку тему будете обговорювати? Вітаю тебе, Наталко. Сьогодні проводимо разом 4 години поспіль. Відповідно, маємо 4 теми до обговорення. Розповім про дві перші. Отож, за годину наша нова рубрика – це «Культурна столиця». Відповідно, будемо говорити про Всеукраїнський фестиваль писанок. Ну, а просто зараз у центрі нашої уваги – пожежна безпека на травневі свята. Нагадаю, що з 1 квітня у столиці заборонено розводити багаття у лісах та парках. А детальніше розкажуть рятувальники. Закликаємо усіх долучатися до нашого ефіру і ставити свої питання за телефоном 223-09-71. Чекаємо на ваші дзвінки, буде цікаво. Наталко. Дякую, Тетяно, за анонс. Отже, не пропустіть програму «Центр уваги» одразу після нашого випуску. А поки до вашої уваги новини спорту від Романа Сагая. Добрий день, в ефірі новини спорту. Напередодні в чемпіонату України з футболу розпочався 24-й тур. Поєдинок відкриття між Волинню та Олександрією закінчився без голів. Металург зазнав технічної поразки вже проти Чорноморця. А в поєдинку Говерли проти Зорі на момент другого тайму рахунок у зустрічі 0-3 на користь луганчан. У легкоатлетичному манежі Київської школи вищої спортивної майстерності відбувся міський фінал всеукраїнського спортивно-масового заходу серед дітей «Олімпійське лелечення». За путівку у всеукраїнський фінальний тур змагалися представники 9 районів міста Києва. 9 команд, які складалися з учнів 5-6 класів, показали презентацію, чудове проходження естафети, а також кмітливість у вікторині. За результатами змагань перше місце посіли представники Шевченківського району зі школи номер 163. Друге місце здобули учні школи 104 Оболонського району, а замкнули трійку найкращих учні Києво-Печерського ліцею номер 171. Учасники змагань, окрім знань з історії Олімпійських ігор, фізичного навантаження та емоцій, отримали подарунки з рук олімпійських чемпіонів. Діти участвують в цьому з огромним удовольствием. Це і цікаво, тому що це вікторини, це і польза для здоров'я. Важливо, опять-таки, для адміністрації, тому що ми розуміємо і ростемо здорове покоління. Ці змагання є позитивом для того, щоб молоді люди мали можливість спробувати себе у фізичних вправах, і це якраз може бути стартовим капіталом для майбутнього спорту і для майбутнього життя. Тим часом у Києві відбувся всеукраїнський турнір зі стрибків на акробатичній доріжці, присвячений пам'яті майстра спорту Костянтина Венгеля. Шанувати пам'ять свого товариша, який 5 років тому отримав смертельну травму на тренуванні, зібралися понад півсотні юних акробатів, починаючи з 7-річного віку, з 5 областей та міста Києва. Найближчим часом організатори хочуть перетворити ці змагання на юнацький чемпіонат України, а також на міжнародний турнір. Про це вже дали попередню згоду на приїзд спортсмени з Білорусі, Казахстану та Азербайджану. Але навіть теперішній їхній статус має велике значення, адже дозволяє юним акробатам отримати таку необхідну змагальну практику. Змагання чисто для малышні дуже мало. І от ці додаткові старти на такому рівні, як всеукраїнські змагання, дають можливість тренерам збірної і спеціалістам міністерства іменно підібрати вот тот костяк вот тех будущих чемпионов мира и Европы. На цьому поки що все. Залишайтеся на телеканалі «Київ».